Чоловічі черевики Norsland 11590. Міцний корпус, розроблений з натуральної шкіри, з вставками з високотехнологічного матеріалу, забезпечить комфорт і сухість для ваших стоп. Високі м'які бортики щільно охоплюють область щиколотки, не обмежуючи рухів. Внутрішня вставка виконана з благовивідного дихаючого матеріалу, анатомічна устілка, нейлонова петелька на заднику, всі деталі опрацьовані для зручності миску і привабливого образу. Текстурована шнурівка, встановлена на металевих нержавіючих гачках, дозволяє оптимізувати посадку і надійно зафіксувати взуття на нозі без зайвого терця. Протекторна гумова підошва не дасть вам втратити рівновагу. Черевики декоровані лаконічними нашивками, стисненим логотипом торговельної марки, вказують на колекційну приналежність. Для додаткового захисту п'яти передбачена зносостійка нашивка на заднику.